На аукціоні у Нью-Йорку пішов з молотка так званий «Діамант миру». За 6,5 мільйонів доларів його придбав британський мільярдер Лоуренс Граф. Вага каменю – 709 каратів. Його знайшли у березні в С'єра-Леоне. На торги коштовність виставив уряд африканської країни. 60% витриманих коштів влада обіцяє витратити на фінансування шкіл, будівництво доріг і закупівлю систем очищення води.